До Луцька прийшла сумна звістка. Під час виконання бойового завдання загинув старший лейтенант Максим Мартинов. Серце захисника зупинилося поблизу села Шестакове Харківської області. 25-річний лучанин навчався у Волинському ліцеї з посиленою підготовкою та у Львівській академії сухопутних військ. Після завершення навчання проходив службу у військовій частині. У захисника залишилися дружина та дві донечки. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, вічна пам'ять та слава герою.